Президент Володимир Зеленський 23 січня повідомив, що Рада національної безпеки і оборони ухвалила рішення щодо процедури виїзду чиновників та інших посадовців за кордон під час війни. Є принципове рішення РНБО щодо виїзду чиновників за кордон. Це стосується всіх посадових осіб центральної влади, різних інших рівнів місцевої влади. Це стосується правоохоронців, народних обранців, прокурорів та усіх тих, хто має працювати на державу і в державі. Хочуть відпочивати зараз, будуть відпочивати поза межами державної служби. За кордон їздити на відпочинок чи з якоюсь іншою недержавною метою посадовцям більше не вдасться. В 5-денний строк Кабмін має розробити такий порядок перетину кордону посадовими особами, щоб підстави могло бути лише реальне службове відрядження. Як додав Володимир Зеленський, в 5-денний строк Кабмін має розробити порядок перетину кордону посадовими особами, щоб підставою могло бути лише реально службове відрядження. Контроль за виконанням цього рішення президент України поклав на секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Заборона, як передбачає рішення РНБО, має розповсюджуватись на всіх, незалежно від статі та стану здоров'я. Своїм указом президент України увів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони України від 23 січня 2023 року про деякі питання перетину державного кордону України в період воєнного стану. А саме це стосується заборони перетину державного кордону України під час воєнного стану деяким чиновникам та посадовцям. Тож тепер у власних цілях покидати державу заборонили. Це стосується конкретних осіб, це, наприклад, міністри та їхні заступники, керівники центральних органів виконавчої влади та їх заступники, голова Офісу президента України, а також його заступники, керівники всіх органів і служб, які утворені президентом, також це є очільники СБУ та його заступники, члени Національної ради з питань телебачення та радіомовлення, голова та члени Рахункової палати, голова та члени Центральної виборчої комісії, голова та члени інших державних колегіальних органів. Також це є секретар Ради національної безпеки і оборони України та його заступники, народні депутати України, уповноважений Верховної Ради та його представники, голова Національного банку України та його заступники, постійний представник президента України у Автономній Республіці Крим та його заступники, голови місцевих державних адміністрацій та його заступники, судді Конституційного суду, судді, прокурори, також керівники інших державних органів та їхні заступники, керівники структурних підрозділів державних органів та працівники, які заброньовані на період мобілізації та під час воєнного стану, заброньовані саме органами державної влади, іншими державними органами та органами місцевого самоврядування. Проте деякі народні обранці вважають, що можуть працювати на благо України дистанційно. Так Микола Тищенко вирішив підтримувати Україну з Таїланду, переконуючи українців, що перебуває біля моря виключно у робочих цілях. Не встиг народний депутат від фракції «Слуга народу» Микола Тищенко опублікувати своє відео в Таїланді, де він начебто організовував зустріч з українськими біженцями, як обранець втратив посаду заступника голови фракції і взагалі був виключений з партії. Українці вважають таке рішення голови держави стосовно того, чи можуть посадові особи виїжджати за кордон правильним. Адже хто, як не народні депутати та посадовці, повинні у такий скрутний Україні час залишатися в державі, а не користуватися своїм службовим становищем, працювати на благо народу, а не на власне. Звичайно, доречно, я думаю, що така біда в нашій державі, війна така страшна, так багато людей помирає. Та я думаю, що нашим депутатам треба мати розум мало в голові. То, що було, то вже минулося, що вони робили, що хотіли. Я за, звичайно, я дуже задоволена. Хороший закон, хай всі будуть одинакові у нас. Не тільки, як кажуть, ті, що мають гроші та виїжджають, а другі тут сидять і боронять нашу Україну. Я думаю, що зараз нам треба головне побороти ворога. Зараз, якщо зараз почнуться чвари, то це не дуже, я думаю, добре буде. Якщо по роботі – так, а якщо без роботи – люди в окопах сидять. Хлопці замерзають і віддають своє життя, а він буде прокататися. Сподіваємось, що народні депутати спільними зусиллями будуть працювати на благо України та робитимуть усе можливе задля перемоги у боротьбі з агресором.